Вітаю, Вісті, ти тебе з новинами вихідних та понеділка. Коротко про головне. Третина студентів після закінчення навчання не можуть отримати роботу і стають на біржу праці. Скалат у серпні відзначатиме 500-ліття. Влада обіцяє, що у день народження містечко матиме європейський вигляд. Результати перевірки тернопільського ставу. Останнє дослідження показало вдвічі вищий допустимої норми рівень бактерій кишкової палички. У Тернопільському обласному краєзнавчому музеї відкрили зал галицького скульптора середини 18 століття, представника пізнього бароко і рококо Івана Георгія Пінзеля. Україна ще на один крок стає ближчою до енергетичної незалежності. За кілька днів в Одеському порту Южний розпочнуться інженерні роботи, а з розміщення там LNG-терміналу. Споруджуватиме морську платформу і з прийняття скрапленого газу американська енергокомпанія. В уряді переконані, сучасні технології дозволять здати цей об'єкт вже всередині 2014-го. Міжнародні експерти наголошують, збільшення споживання зрідженого газу може змінити ситуацію на східноєвропейському ринку, а зокрема позбавити Росію статусу монополіста. Про це під час міжнародної конференції «Світова LNG-революція. Енергетична незалежність України» говорили експерти з енергетичних питань. Зведення LNG-терміналу по прийому та переробці скрапленого газу – це ще один крок, до якого вдалась Україна заради енергетичної та економічної незалежності. В уряді не приховують, поставки скрапленого газу мають стати альтернативою дорогому російському паливу. Перший етап розміщення морського заводу з прийому газу може бути завершено вже всередині наступного року. Ми чітко констатуємо, що жодних технічних проблем для реалізації проекту не залишилося. Наступного тижня, з 19 по 21 травня, у порту Южній в Одесі прибуває технічна група спеціалістів американської компанії Accelerate Energy і польської компанії LF, що дасть можливість до 10 липня оприлюднити технічний звіт про можливість розміщення басейнової платформи в акваторії порту Южній. Ми вийшли на технічну фазу. Сьогодні ми показали, що технічна база завершиться за місяць. Далі ми переходимо до комерційної фази, яка пов'язана з Босфором. На технічному рівні технології прогресують настільки швидко, що наступного року ми отримаємо термінал без дорогих інфраструктурних змін. За розрахунками інженерів, новий термінал вже за кілька років зможе приймати 10 мільярдів метрів кубічних газу на рік. Серед потенційних країн-постачальників – компанії з Північної Америки, Близького Сходу та Азії. За розрахунками експертів, скраплений газ обійдеться Україні щонайменше на 20% дешевше за російський. Наявність дешевого сланцевого газу може кардинально змінити ситуацію на східноєвропейському ринку, тому що Україна має можливості отримати енергетичну незалежність, скориставшись революцією скрапленого газу. Україна на сьогодні повністю залежна від поставок російського газу. Диверсифікація джерел газу дозволить Україні звільнитися від впливу монополії. Екс-міністр США з енергетики переконаний, за сланцевим газом майбутнє. Він дешевий. США щорічно готові експортувати до Європи 200 мільйонів тонн газу. Третина студентів після закінчення навчання не можуть отримати роботу і стають на біржу праці. У Федерації роботодавців України кажуть, молодь не працевлаштована, тому що якість їх знань не відповідає вимогам працедавців. Як роботодавці хочуть скоротити молодіжне безробіття – у наступному сюжеті. Рівень безробіття серед молоді в нашій країні сягає 20%. Тільки кількість зареєстрованих безробітних у Державній службі зайнятості України перевищила позначку у 500 000 осіб, із яких більш як 40% – молодь віком до 35 років. У Федерації роботодавців відзначають, що молодь не тому вчать. Фахівців, які реально необхідні економіці України, не вистачає, а випускників популярних спеціальностей забагато, і вони опиняються без роботи. І ще одна причина, за якою роботодавець не бере у штат працівника – це якість знань. Роботодавці провели моніторинг і з'ясували, що закінчивши навчальний заклад, українець освічений, але спеціалістом його можна назвати із натяжкою. На підприємствах дипломовані українці вчаться удруге і витрачають на перепідготовку від кількох місяців до 2 років. Когда ко мне приходят наниматься на работу, и я всех принимаю с дипломом и с вкладышем, и я открываю этот вкладыш и читаю: «Господи, чего их там только не учат,
но их не учат тому, что надо тогда, когда они приходят на работу. 169 человек пришло на встречу со мной. Выбираю из них только 9, все остальные профнепригодны. К сожалению. Аби змінити ситуацію, роботодавці повинні формувати попит на підготовку спеціалістів. Про це заявив голова Федерації роботодавців України Дмитро Фірташ під час зустрічі з підприємцями у Дніпропетровську. А щоб забезпечити належний рівень знань, роботодавці допоможуть складати навчальні програми та проводитимуть незалежну оцінку результатів навчання. 30% студентів, які по країні закінчують образовательну частину, вони одразу переходять в розряд безработник и становится на пособие. Мы говорим сегодня о чем? Давайте сделаем четкую квалификацию и давайте мы как работодатели и дадим заказ вузам, там, училищам, техникумам, институтам, какие специальности нужны. Яке кількість цих людей потрібно? До пропозиції роботодавців уже дослухались депутати і прийняли у першому читанні законопроект про систему професійних кваліфікацій. Ухвалення закону дозволить реформувати систему професійної та вищої освіти та скоротить безробіття. Святкування 500-ліття Скалата має стати масштабною подією року на Тернопільщині. Дійство відбуватиметься у серпні. Остаточна дата поки що не визначена, але зараз у місті активно готуються до ювілею. У день народження містечко матиме європейський вигляд, переконаний голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян. Зі Скалата повернулися мої колеги. Поки у Скалаті йде до обідньої години, у міській раді керівництво області, міста, представники бізнесу радяться, як зробити свято яскравим і помпезним. При цьому у стислі терміни містечку з 4-тисячним населенням потрібно придбати обличчя європейського. До серпня тут планується зробити багато – оновити парк сучасним ландшафтом, відремонтувати стадіон, побудувати дитяче кафе, поремонтувати автошлях з Тернополя у центрі Скалата. Словом, у серпні місто буде не до впізнання, принаймні так обіцяє обласна влада. Європа в Україні має починатися з отаких маленьких містечок, як Скалат, переконаний голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян, де ошатність і давня історія приваблюватиме туристів приїжджати сюди ще і ще. Поставлено чітко завдання, розписано, хто за що відповідає. Звичайно, влада несе відповідальність за те, щоб допомогти це фінансами, перш за все. Ми весною заклали парк, оновили його, а зараз буде добудовувати, буде цілий ряд там будівлі, це в парку над озером. І знову ж таки на самому озері буде міський пляж збудовано, де буде і пісок засипано, галька зі Дністра завезена і так далі. Тут буде дитяче кафе, тут будуть спортивні майданчики, дитячі майданчики, і для того, щоб можна було б і більярд пограти, і шахматний клуб, і знову таки теніс настільний і так далі. Міський голова Скалата Наталія Станьковська радіє, що готувати до ювілею місто допомагає уся область. Кожне управління, державна установа вносить свою лепту до організації свята, допомагає будівельними матеріалами або коштами. Скромне в нас би було свято, скажімо так, але оці всі мрії, які кожного дня втілюються в життя на стадіоні, в парку, в місті, на замку, вони дають нам велику надію, що свято направду буде гарне. І це буде направду, я вам хочу сказати, пам'ятник. Пам'ятник тим людям, які зараз керують і областю, і районом. Ми би ніколи собі того не дозволили, і мріяти не можна було би за такий стадіон, місто, 4 тисячі населення, про що ви говорите. І про ту велику грандіозну роботу, яка сьогодні робиться і на дорогах. І я кажу, я порівнюю свої дороги після минулого року із дорогами Тернополя, то, вибачте, мої дороги ліпші. До 500-ліття відреставрований Скалицький замок має стати головною принадою і родзинкою свята. Зараз тут у двох вежах ведуться ремонтні роботи. Згодом будуватимуть перекидний міст. Та для того, щоб сюди приїжджали туристи, потрібні готелі, яких у Скалаті поки що немає.
Керівник краю Валентин Хоптян сподівається на позитивне вирішення цієї проблеми. Через міністерство вирішимо, щоб на території самого замку виділити невеличку ділянку землі, де ми зможемо збудувати двохетажний готель. Я не кажу, що це вже буде зроблено до 500-річчя, але що навіть до кінця року це буде зроблено. Чи в цьому році ми зробимо саму будівлю, а на другому році завершимо, це буде теж непогано. Перехожі, які у суботу опинилися на театральному майдані Тернополя, безкоштовно тестувалися на ВІЛ-інфекцію. Акція тривала кілька годин. Її присвятили Всесвітньому дню пам'яті про людей, які померли від СНІДу. Детальніше у сюжеті. Намети і гасла засвідчують, що є люди, які займаються проблемою СНІДу. На театральний майдан зійшлися представники організацій, які працюють з уразливими групами. Це споживачі ін'єкційних наркотиків, це жінки, які ведуть розгульний спосіб життя, ну, це може бути називається особи секс-бізнесу, це є також чоловіки, які живуть із іншими чоловіками. І, мабуть, просто мало хто працює з цими категоріями, і потрібно виходити до цих груп ризику, щоб принаймні робити профілактику, так, зараженості, не говорити про те, щоб вирішувати глобально ці проблеми, але починати навіть з маленької. Маршрут безпеки, СНІД, питання і відповіді. Валентина Кушнір визначає аналіз на ВІЛ-інфекцію. Чи людина інфікована, можна переконатись за 15 хвилин. Якщо результат буде позитивний, ми тоді, звичайно, запрошуємо людину до нас в центр. Ще раз візьмемо в неї кров, але вже з вени, а не з пальчика, як при швидких тестах. І тоді визначимося, який там результат остаточний. На сьогоднішній день так, не можна сказати, що є зменшення. На сьогоднішній день от у нас в області за 4 місяці 45 ВІЛ-інфікованих свіжих, як ми кажемо, нових людей виявлено. Ми теж вирішили поцікавитися своїм ВІЛ-статусом. Фахівці взяли кров і поставили швидкий тест. Чекаємо 15 хвилин на результати. Результат від'ємний. Це означає, що на даний час ВІЛ-інфекції у вас немає. Акцією «Світло життя» небайдужі тернополяни привертають увагу до проблеми епідемії ВІЛ-СНІДу. На Тернопільщині серед інфікованих переважають чоловіки. Цьогоріч виявили 5 вагітних жінок, хворих на СНІД. Залу Іоанна Георга Пінзеля відкрили сьогодні в обласному краєзнавчому музеї. На постійно діючій виставці представлені 8 робіт майстра – рельєфи і скульптури. Деталі в сюжеті. У залі запах фарби і лаку. За 100 років роботи музею тут втретє зробили ремонт за спонсорські кошти і у максимально короткі терміни. Тепер усі поціновувачі великого мистецтва зможуть насолоджуватися роботами майстра Іоанна Георга Пінзеля. Поряд з ними скульптури не менш талановитого Антона Косинського і кілька творів невідомих авторів. Гордимося, що в нашому краї довгий час жив і працював відомий всьому світу талановитий Іван Георг Пінзель. І сьогодні ми маємо вже по-новому можемо подивитися на нові, на його по-новому з позиції сьогодення, на його роботи. Залу Пінзеля освятили представники духовенства. Вони вважають, роботи мають не лише мистецьку, а й духовну цінність. Нехай кожен, хто прийде сюди подивитись, поглянути на ці скульптури і доторкнутися до цього прекрасного, постарається сприйняти оцю віру автора, сприйняти оцю любов його до Бога, до святих, яких він зображав, і надихне на те, щоб змінити своє життя та стати справжнім добрим християнином. Експозицію доповнили плазмовим екраном. На ньому транслюватимуть фільми про Іоанна Георга Пінзеля. Це не остаточний вигляд зали.
Хотілося доповнити його новими матеріалами. Я зазвичай бачу матеріали, це, зокрема, фрагменти тих іконостасів, вівтарів, де були ці роботи. Тому що ми маємо світлини 30-х років, де є роботи із Бучацького костелу, із Покровської церкви, ще в тому середовищі, в якому автори їх показали нам. Так? Зараз би хотілося, щоб ці світлини ми розмістили в тому залі. У залі ще не завершені роботи, оптимальна температура повітря 15 градусів за Цельсієм, вологість 55%. Цих показників не дотримано. Найближчим часом апаратуру налаштують. Звичайно, вона потребує удосконалення. Ми будемо працювати для того, щоб вирівняти, скажімо, відхилення від можливої температури норми, від можливої вологості. Ми будемо працювати для того, щоб люди, які приходитимуть відвідувати нашу залу, мали можливість насолоджувати і естетично, і мали відповідні умови для того, щоб свого перебування. Ще одна проблема – рельєф чудо Святого Миколая, який не був обстежений, висить поряд із відреставрованою роботою митця. Найближчим часом реставратори з Києва перевірять, чи не нашкодить це відреставрованій роботі. У літній відпочинковий період воду в Тернопільському ставі перевіряють кожного місяця. У квітні результати перевірки були задовільними. Останнє дослідження показало вдвічі вищий допустимої норми рівень бактерій кишкової палички. Чи можна купатися у ставі, дізнавалася Олена Борода. Воду для аналізу беруть на 7 контрольних точках і перевіряють на якість та безпечність. Зараз у ставі помірний рівень забруднення. Аналогічні проблеми були торік, коли тривало сезонне цвітіння води. В районі впадіння потічка з села Біла, водозабору Тернопільську та в районі стихійного місця відпочинку, так званого пляжу на Циганці, вода не відповідає нормативним значенням за мікробіологічними показниками. А власне за індексами лактозопозитивної кишкової палички, які становить від 12 до 25 тисяч, при нормативному значенні не більше 10 тисяч, і за індексом Escherichia coli, який становить від 2 до 2,5 тисяч при нормі до 1 тисячі. Серед основних причин – негерметичні септики приватних будинків. Можлива шкода для людського здоров'я. Тож купатися у ставі не рекомендують. Старатись уникати травм при поводженні на воді, при наявності порізів, царапин, в воду взагалі не заходити. Уникати потрапляння води на слизові оболонки очей, носа, в рот. Ну, відповідно, не пити, не вживати її в їжу, цю воду. І при поверненні додому обов'язково прийняти ванну або душ, щоб змити з себе залишки цієї води. Купатися краще у відведеному місці. Єдине таке – Тернопільський міський пляж, більше відомий як Дальній. Вода там відповідає нормативним вимогам. Торік у піску виявили яйця аскарид, цьогорічні результати перевірки задовільні. Щоправда, пляж не введений в експлуатацію через недопрацювання орендарів. Не завезено свіжий пісок, не проведено рекультивацію існуючого піску на пляжі. Ну, болюче питання з року в рік – це забезпечення пляжу централізованою питною водою, яке не вирішується. Ну, скажімо так, прибирання, обкошування від трави, низькорослих кущів, прилеглої до території, до пляжу території парку Загребелля не проведено. До 1 червня роботи виконають, тим часом люди гуртуються у невідведених місцях. Пані Валентина щодня на пляжі. Каже, проблем зі здоров'ям через інфіковану воду немає. Купаюся в ставі зимою, купаюся в басейні. А такий Бог дає на той такий період літній, що ми використовували природний ресурс для свого оздоровлення. Якщо ви не занурюєтесь, не ковтайте цієї води, не маєте поранень, де кровоточило би чи інших якихось проблем, я відповідно думаю, що і не буде таких аж негативних наслідків. Про можливі ризики на пляжі люди здебільшого не знали, та почувши про кишкову інфекцію, не лякаються. Крісна вода, охлаждаюча така, не жарка, а охлаждаюча. І в такій воді кишечна паличка мало розпростовляється. Тепла пора року – найліпший час для відпочинку. Літня метушня, роздуми про те, куди поїхати, аби добре відпочити, забирають багато сил та енергії. Про те, як правильно відпочивати і якому виду відпочинку надавати перевагу, дізнавалася Ірина Демчук. Для кожного темпераменту свій відпочинок. Якщо холерики надають перевагу активному відпочинку, то меланхоліки люблять відпочивати творчо. Для сангвініків підійде відпустка, сповнена яскравих вражень, а флегматикам бажано відпочивати у спокої. У будь-якому разі не витрачати час відпустки на перегляд телевізора, радять психологи.
Для відновлення фізичних і моральних сил людині потрібно 10 днів, максимум 2 тижні, якщо почати відпустку аби як, що з перших днів улюблена робота не принесе задоволення і виникне відчуття, що відпочинку наче й не було. Відпочивати краще безумовно стільки, скільки кожна людина для себе визначає. Але відпочинок такий, який ми любимо, кудись поїхати, мати якісь відчуття, новітні спостереження, безумовно, це треба робити не більше 14 днів. Тепер дуже велике значення має, куди людина їде, наскільки вона міняє свій кліматичний пояс, чи вона виїжджає просто на південь наш, або це Середземномор'я, або Середземне море, або ще де. Десь кудись, особливо перельоти, оті от пов'язані з повітряним флотом, вони дуже небезпечні. Там треба досить знати активно свої плюси і мінуси свого здоров'я. Найкраще адаптуватися до буднів після двотижневої відпустки. Подальша продуктивність організму залежить від того, як провели відпустку. Завжди треба готуватися до відпустки заздалегідь. В якому плані? В плані такому, що ви маєте подумати про свій відпочинок. Ви маєте вже готуватись до того відпочинку щодня. Тобто, коли у вас є вільна хвилинка, ви маєте відпочити. Чи це буде споглядання на природу, чи це ви будете дивитись на воду, чи просто в вікно, чи оглядати ті краєвиди, які йдуть по дорозі, по якій ви рухаєтеся. Но обов'язково треба не забувати, що ваш відпочинок має бути повною протилежністю тій роботі, яку ви виконуєте. Як стверджують психологи, в першу чергу слід прислухатися до свого організму. Якщо людина полюбляє відпочивати в нічних клубах, а не хоче ходити в гори, то не варто себе змушувати. Для декого навіть прогулянки і спілкування з близькими – вдалий відпочинок. Саме головне, коли людина їде і починає відпочивати, розслаблятися, вона зовсім забуває за своє здоров'я, тому що в неї організм є, і до нього треба ставитися досить шанобливо. Тому що на відпочинку людина починає споживати те, що їй швидке харчування пропонують, а це дуже небезпечно. Тому треба завжди перед тим, як покласти кусочок до рота, подумати, що ви туди кладете. Чи це сумісний продукт, в яких кількостях ви його кладете і за яких умов. У будь-якому випадку вартує відпочивати так, щоб ви з радістю та усмішкою згадували про отримані у час відпустки або вихідних враження. На цьому будьте здорові, до зустрічі в ефірі.